Ну, а ось з аеропорту Гостомеля вивозять рештки того, що залишилося від знищеної росіянами мрії. Легендарний літак було понівечено окупантами наприкінці лютого. Зараз його шматки забирають на утилізацію. Ми розуміємо, друзі, що це звучить депресивно, але не засмучуйтесь. Все ж таки, літак відбудуємо, і він постане як птаха Фенікс з попелу. Ну, а наша велика спільна українська мрія не може бути знищена жодною ракетою, бомбою, тим паче жалюгідними російськими військовими. Тож, хоч ми сьогодні і прощаємося із залізним птахом, але ненадовго.